В туристичному місті Очакові, яке зараз під постійними обстрілами російських військ, 26 років має базу відпочинку Наталія. Зараз жінка не має грошей, щоб найняти охоронця, тому самостійно доглядає за територією. Сезону не буде, його вже в тому році не було, і зараз, звісно, не буде. А просто убитки, це, ну, налоги заморожені, але ніхто не говорить, що ми їх не будемо потім сплачувати. И по земле, и по майну своими силами, потому что денег нет, прихода, дохода никакого нет. За свет нужно платить. Вот я працюю червоном и хрести. Какую зарплату получаю, что-то пускаю на развиток, чи поддержание своего вот этого бизнеса. Наталія говорить, прагне почати працювати, щойно закінчиться повномасштабна війна. Коли було все нормально, и сезон, скажем так, отрабатывали нормально, и то как бы средств не сильно много было для того, чтобы дальше развиваться, там, вкладывать их куда-то. Мы должны будем это возместить. А чтобы это возместить, нужно будет отработать какой-то сезон удачный. А удачно его отработать очень сложно будет, потому что все приходит в упадок. Планує приймати відвідувачів цього року власник бази відпочинку у Кобвиво Артур. Чоловік розповідає, готують басейни до початку туристичного сезону. В цьому році плануємо працювати, як і працювали раніше, але якихось надзвичайних планів немає. Будемо запускати перший та другий басейни у нашому комплексі. Буде працювати наш ресторан на березі моря. Але якихось сподівань на цей сезон насправді немає, бо ми розуміємо, що на пляжах заборона користування, у морі міни, тобто у нас немає ні моря, ні пляжа. І для нашого сезону, для курортного, це якби відсутність попиту на нашу послугу. Приблизно 97% втрати і 3% – це від об'єму те, що ми зараз маємо. Протягом 2022 року Кобувська громада втратила близько 50 мільйонів надходжень до місцевого бюджету, розповів заступник голови громади Іван Капіна. На цей рік, поки ми без дозволу і без розпорядження військової обласної адміністрації, ми не маємо права ніякого дозволу надавати. Поки діє рішення прошлого року про заборону, не тільки громада втрачає, але й весь бізнес втрачає. Воно ж прямо пропорціонально, можна сказати. Бізнес не працює, не платиться налоги. Десь ми недоотримували доходів приблизно десь 50 мільйонів. Запити приходять кожен день від туристів. Люди хочуть відпочивати. Власники баз відпочинку теж. Ми їх розуміємо, допомогти, чим ми можемо допомогти. Таке становище зараз. У прошлому році вони одні збитки несли, і в цьому році несуть. У 2023 році відкриття пляжної зони на узбережжі Чорного моря заборонене, розповідає заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Микола Марінов. Зберігається можливість десантування їх, тому берега замінувані, плюс вони не тільки заміновані, ще є міни, які приходять з моря, тобто ті, які самі там росіяни чи наші навіть ставили, вони прибуваються, там кожен день якась міна прибувається, виїжджають її нейтралізовувати. Відкритими для туристів будуть лише готелі з басейнами, говорить Микола Марінов. У нас 15 баз з великими басейнами в Кобліво є, і там ще більше з маленькими, вони будуть відкриватися. Це рішення виключно дирекції, ми їм не забороняємо відкриватися, ми їх попереджуємо, що на берег вони людей не випустять, в морі ніхто купатись не буде, навіть на пляж виходити не можна. Тому вони відвели свій страх і ризик, якщо вони досліджують і їх клієнтська база готова до них приїжджати, то вони відкриваються і працюють на базі свого басейну. Ми не забороняємо нікому, але я впевнений, що тільки в Кобливу будуть вони відкриватися. У 2021 році до бюджету області з туристичного сектору надійшло 7,9 мільйонів гривень, говорить Микола Марінов. У 2022 році отримали лише 10%, 800 тисяч гривень. Єлизавета Кротик, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаївщина.